Hello everyone! Привіт усім! Сьогодні ми продовжуємо працювати над темою My House – мій будинок. Lesson 4 – урок 4. Працюємо ми сьогодні на сторіночці 51 нашого підручника. Exercise 1 – вправа 1. Listen – прослухай and repeat. Look and say. Ми вивчимо нові слова. Слухаймо та повторюємо за диктором. Cottage. Будинок, котедж. Garden. Сад. Flower bed. Клумба. Stairs. Сходи. Garage. Гараж. Are there any windows in the house? Are there any windows in the house? Далі у нас йде маленький діалог. Чи є у будинку вікна? Yes, there are. Yes, there are. There are three windows in the house. У будинку три вікна. There are three windows in the house. У будинку три вікна. One, two and three. Cottage, garden, flower bed, клумба, stairs, сходи, garage, гараж. So, learn these words by heart. Вивчи ці слова на наступний урок. Розглянемо тепер вправу другу – Grammar Focus. Сьогодні ми поговоримо про множину неправильних іменників. Ми ж знаємо, що множина утворюється за допомогою додавання до слова закінчення «s» – pen – pens, pencil – pencils. Проте є такі слова, які утворюють множину не за правилом, і їх лише можливо завчити. A woman – одна жінка – women – жінки. A man – один чоловік. Men – чоловіки. A child – дитина. Children – діти. Наголошую на тому, що у слові woman ще змінюється і потім вимова цього слова. Одна – a woman, а багато – women. Women – women. Виконаємо вправу третю. Look – поглянь. Read – прочитай, and tick – відмідь. A man – two men – один чоловік, два чоловіки. A woman – одна жінка, three women – троє жінок. A child – одна дитина, four children – чотири дитини. Я гадаю, що з цими правилами ти вже розібрався. Просто запам'ятай, що є одна жінка, багато жінок, змінюється і правопис цього слова, і вимова. Чоловік – чоловіки. Дитина – child, children – діти. А ми переходимо до вправи четвертої. Look and say – write. Поглянь, скажи і запиши. Дивись, у нас такі є тут приклади. Перше. There isn't a table in the room. У кімнаті немає стола. І справді ми бачимо, що стола тут немає. There aren't any beds in the room. Також у нас в кімнаті немає жодного ліжка. Нам необхідно за таким прикладом написати тепер речення, утворити і написати. Зараз переходимо до нашої віртуальної дошки та утворюємо наші речення. There isn't a mirror in the room. У кімнаті немає дзеркала. There isn't a wardrobe in the room. У кімнаті немає шафи, гардероба. There aren't pictures in the room. У кімнаті немає картин. Pictures – множина, отже ми вживаємо не isn't – заперечення, а aren't. І останнє речення. There isn't a carpet in the room. В кімнаті немає килима. Поглянь ще раз уважно ці речення та запиши за необхідності до свого робочого зошиту. На сьогодні все. Побачимося в наступному уроці. Goodbye! See you!